Дунхуанські кам'яні печери Могао є всесвітньо відомою скарбницею буддійського мистецтва. Ці печери знаходяться в горах в пустелі Гобі на північному заході Китаю. За переказами, місце для створення печер було обрано ченцем Ле Цзунем. У 366 році чернець Ле Цзунь під час своєї подорожі досяг підніжжя гір Сань-Вейшань у сутінках. Він сів, замислився, де б йому переночувати, і раптом на диво перед його очима з'явився чарівний пейзаж. На горі Уша-Шань чернець побачив дивовижну картину. Тисячі буд простягнули руки до сонця. Чернець вирішив, що видіння з'явилося йому не випадково. Він відразу ж вирішив, що гори священні. Тому чернець виявився ініціатором створення в цьому місці печерного храму. Саме тому на початок правління династії Тан тут вже було споруджено 1000 печерних храмів. Вчені протягом довгого часу вивчали будову кам'яних печер Могао і дійшли висновку, що спорудження печер було не випадковим, а є втіленням мудрості стародавніх китайців. Вибір місця розташування печер є втіленням буддійської істини про звільнення від всього земного в надії повністю злитися з природою. Печери розташовуються посеред оазису, недалеко від води. Зелені насадження довкола Могао зрошуються водами річки Данцюань, яка знаходиться недалеко від печер. А самі печери розташовані у порядку як соти. Взимку в цьому районі дмуть західні вітри, а влітку спекотні східні, які несуть за собою клуби піску та пилу. Проте гора Санвей – це природний заслін печер Могао і робить це місце найбезпечнішим в цій місцевості. Саме тому навіть через тисячоліття в місцевості Могао збереглися 492 печери, серед реліквій яких представлена велика кількість фрескового буддійського живопису і скульптури. Печери Могао є безцінною історичною реліквією світу. Якщо цей випуск був вам цікавим, підписуйтеся на History, поставте вподобайку та напишіть коментар. До нових історичних зустрічей!